Жінка з портретом шестимісячної Фаїни – її бабуся Світлана Філіпович. Вона розповідає свою версію того, що сталося тут, у селі Лісопіль, поряд із Костополем минулої п'ятниці. Вони почали горлочко тут напухатися. Горлочко почало напухати, вона почала затикатися, їй в ротик бухало, 40 хвилин скоро їхала. Що сказали потім лікарі, коли приїхали? Удушити ментов. Без скоро, приїхав, не така, як тихо, треба. Ваня, приїхала скоро, тако пальчики взяли, тако, ну, цю ручку, каже, все, визиваємо поліцію. Смерть. Це мама Фаїни. Минулого тижня їй виповнилося 17. Але вона ніколи не зублила, ніколи нічого. Ні одного випадку не було, щоб дитина хворіла. Не кашляла, нічого зубки не було. Різатися. Зубчики різались, непоносіка, не кашлю, ні температури, нічого не було. Близькі шестимісячної Фаїни вважають, що у її смерті винні медики, а причиною називають вакцинацію, яку дівчинці зробили у Костополі того ж дня. Вакцинами проти гепатиту Б та поліоміеліту. 6 місяців дитятки, кому роблять 2 прививки? Зрослому не роблять 2 прививочки зразу. Ну, є одна така прививка від поліоміеліту, яку роблять пробничок, ну, бо дітям дають спочатку чуть-чуть. Це крапелька. Да, дивляться, як її організм реагує, а потім дають вже повноцінну прививку, там 2 ножки. Ну, а не дали ні пробнички, і зразу дали. Це амбулаторія загальної практики сімейної медицини у Костополі. Тут приблизно о 2-й дня у п'ятницю дівчинці зробили вакцинацію. Про це розповіла завідувачка Оксана Біньковська. Вона демонструє умови, у яких тут зберігаються вакцини. Холодильник дозволяє відкрити лише на декілька секунд. У нас є всі сертифікати для проведення вакцинації. Будь ласка, холодовий ланцюг зберігається, є термометр. Дитинку оглядає лікар в кабінеті і тоді медсестричка проводить щеплення. Лікар, який у п'ятницю оглядав тут шестимісячну Фаїну, та медсестра, яка робила щеплення, спілкуватися на камеру відмовилися. Дитину оглянув лікар, дитині поміряли температуру, дитина на момент огляду була здорова. Від гепатиту дитина отримала 2-е щеплення, від поліоміеліту – 1-е. Але від поліоміеліту цією ж вакциною було щеплено в той день 6 дітей. Нікому, ні в кого нічого не було. Це Костопільська станція швидкої медичної допомоги. Звідси до села Лісопіль близько 7 кілометрів найкоротшим шляхом. Саме звідси вирушила бригада швидкої допомоги. Завідувачка станції Лариса Корната на камеру теж спілкуватися відмовилася. Але повідомила, на виклик швидка вирушила о 16:15, одразу після дзвінка. Прибула на місце о 16:25. Цю інформацію нам підтвердили в обласному управлінні охорони здоров'я. О 16:14 поступив виклик на станцію швидкої медичної допомоги міста Костопіль зі скаргами, що дитині важко дихати. О 16:15 автомобіль швидкої допомоги виїхав, 16:25 був на місці. Бригада швидкої медичної допомоги констатувала смерть. За інформацією Олега Вівсяника, причину смерті встановить лише детальна медекспертиза. Чекати результатів, з його слів, потрібно не менше місяця. У медичній карточці даної пацієнтки записано, що згода батьків на проведення вакцинації. Оглянуто, стан здоров'я був задовільний, тобто дозволяв проводити таку медичну маніпуляцію. Ось і все, що нам відомо. Крім того, ми маємо попередні результати судового медичного дослідження. Смерть наступила внаслідок, раптова смерть з ознаками дихальної недостатності та набряку мозку. На даний час пов'язати дану медичну маніпуляцію щеплення з настанням смерті ми не бачимо причинно-наслідкового зв'язку. Але поряд з тим проводиться детальна судова медична експертиза, дослідження. Після цього ми зможемо подати відповіді на всі поставлені запитання. Про вакцини, якими робили щеплення дівчинці у Костополі, ми запитали також завідувача епідвідділу обласного лабораторного центру Віктора Мороза. Смерть після вакцинації не означає, що це сталося внаслідок вакцинації. Що стосується цієї дитини, то дійсно тоді в п'ятницю дитина отримала 2 щеплення. Перше, одне щеплення було щеплення проти поліоміеліту, інактивованою поліоміелітною вакциною французького виробника, а друге щеплення було проти гепатиту Б корейського виробника. Хочу зазначити, що всі ці вакцини найменш реактогенні. Оскільки ми вже, наскільки я вже працюю, це в нас ніколи в області не було якихось серйозних побічних реакцій після введення цих вакцин.
Тому ну так стверджувати, що це від вакцини, це абсолютно немає підстав. За фактом неналежного виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків слідчі відкрили кримінальне провадження. Згідно із довідкою, попередньою причиною смерті немовляти є легенева недостатність. Втім, лише за результатами судово-медичної експертизи стане відома остаточна причина смерті, зокрема й причинно-наслідковий зв'язок між проведеним щепленням і причиною смерті, власне. Відтак, за результатами експертизи буде прийматися відповідне процесуальне рішення. А наразі слідчі вилучили всю документацію з лікарні і встановлюють всі обставини цієї трагедії. Рідні шестимісячної Фаїни збираються також скаржитися на дії медиків Костопільської амбулаторії загальної практики сімейної медицини до прокуратури. Роман Сверида, Тетяна Гочмановська, Павло Ільчук. Новини ЮА Рівне.